Номінації на «Оскар», «День ескімо» та «Річниця відкриття Антарктиди». Таким буде цей тиждень. Новини «Світ» підготували традиційний анонс подій, на які варто очікувати найближчими днями. Американська академія кіномистецтва оголосить номінантів на премію «Оскар». Цього року традицію змінять. Зазвичай скромну церемонію зроблять більш видовищною. Презентацію транслюватимуть онлайн. І проведуть її не голова кіноакадемії, як було раніше, а переможці минулих років. «Оскар» вручать 26 лютого. Міжнародний день ескімо. Цього дня 1922 року американець Хрістіан Нельсон отримав патент на ласощі – заморожену вершкову солодку масу, вкриту шоколадною глазур'ю. Винахідник гурман назвав десерт «пиріг ескімоса». З часом назва трансформувалася у звичну для нас ескімо. Святкування Дня Австралії. Саме цього дня 1788 року британський капітан Артур Філіп висадився у бухті Сіднея, підняв прапор королівства та заснував першу європейську колонію в Австралії – Новий Південний Вельс. Зараз в країні 26 січня – вихідний. Світ відзначає 197 років з дня відкриття Антарктиди. Шостий континент вражає рекордами. Там зафіксували найнижчу на планеті температуру – мінус 89 градусів. До того ж, це найвищий материк на Землі. Там дмуть найдужчі та найхолодніші вітри. Планета святкує Новий рік за східним календарем. За традицією, гуляння мають тривати 15 днів. На цей час завмирає ділове та бізнес-життя, а от веселощі киплять. На вулицях східних країн відбуваються барвисті фестивалі та яскраві дійства. Наступний рік за китайським календарем буде роком вогняного або червоного півдня. День без інтернету відзначається щороку в останню неділю січня. Свято нове – ліквіде з початку 2000-х. Його автори хотіли, щоб бодай на одну добу люди відвернулися від мережі та провели час у спілкуванні одне з одним.